Евказолін – створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Тим часом росіяни активно готуються до захисту тимчасово окупованої території Криму. Вони вирили вздовж берега сотні кілометрів траншей. Про це повідомляє спікер оперативного командування «Південь» Владислав Назаров у своєму телеграм-каналі. Він прикріпив до допису відео, на якому добре видно окопи в районі Євпаторії. Ними окупаційна армія намагається вберегтися від висадки українського десанту. Ну і з нами на зв'язку зараз Ахтемчий Гос, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу, народний депутат України. Пане Ахтеме, вітаємо вас. Слава Україні! Героям слава! Як ви зі свого боку прокоментуєте ось ці 3,5 кілометри траншей і окопів на пляжі поблизу Євпаторії? Чи є тут хоч якийсь відсоток військової доцільності і стратегії, на вашу думку? Ні, останнім часом, я маю на увазі, спочатку з березня минулого року, для нас це війна вже 9 років, і сподіваюся, що в цьому році ми нарешті зайдемо в Крим. Вони, ця атмосфера паніки, страху і деморалізації, вона набрала такі оберти, що безглузді, які вони там з окопами, або там по Криму є листи, де вони пишуть об'явлення, що там пропонують за гроші копати окопи, це каже про те, що вони вже готуються до того, що треба буде виїжджати з Криму. Тому що всі розуміють, окопи і оці пірамідки бетонні, вони ні до чого не допоможуть. Але останні оці наші подарунки в Криму, я маю на увазі, вони не останні, але ті, що були декілька днів тому, місцеві зняли відео, ми теж викладали в соцсетях. І зараз нове таке відео вийшло, де воронки вже знімають і матом кроють, скажімо так, всі ці міфи, це скрепи, що там Крим назавжди, він рухнув. І процеси, які йдуть вже в Криму, треба чітко для себе розуміти, що стратегія тільки військовим шляхом – це правильний вибір. Тобто вони приходять до цього розуміння. Вони приходять і розуміють, що весь час російська пропаганда їм просто заливала лію вуха. Ну і чим швидше це розуміння відбудеться в масі на Кримському півострові, тим краще. Пане Ахтеме, давайте зараз з вами подивимось на карту повітряних тривог. Нам повідомляють, що власне повітряна тривога зараз в Автономній Республіці Крим і також в Запорізькій області та Луганській. Тож ми просимо усіх наших глядачів не нехтувати сигналами повітряної тривоги і знаходити для себе максимально безпечне місце і укриття. Ну і ми продовжимо, пане Ахтеме, в продовження теми того, що росіяни, окупанти на Кримському півострові розуміють, що півострів буде звільнений виключно військовим шляхом, тобто ця стратегія озвучена і, зокрема, Олексієм Даніловим. І надходять повідомлення, зокрема, про те, що в Криму, в Сімферополі, росіяни, побоюючись активізації проукраїнського руху, створюють так звані добровільні дружини. Про це Генштаб поінформував. А чи є у вас інформація про ці добровільні дружини? Чи є черги до них? І що це взагалі за структури? Це структури, вони такі ж, як самооборона на початок окупації. Там інших не буде. Тим паче зараз місцеві туди не будуть йти, хто б там що не казав. А ці бандюки, які всі ці роки там приймали участь в злочинах і по людях, гвалтували, викрадали, вбивали, вони ж нікуди не ділися. І вони знову їх активізують. І я вже звернувся до наших в Криму співвітчизників, сказав, що були дуже обережні, тому що перше завдання цих дружин буде вихоплювати там
на вулицях, десь там в кафе, десь в публічних таких місцях молодь і тягнути їх до, от, до той мобілізації. В Криму дуже серйозна ситуація змінилась в тому плані, що всі зараз знають, що військовий шлях, він реальний, розумієте? Там не обов'язково, як хтось там думає, що це будуть такі, скажімо, бойові дії, як зараз там, наприклад, на Бахмутському напрямку. Тому що як тільки ми будемо підходити до Чангару, до Каланчика, більшість цих похідків, особливо колаборантів, вже їх не буде в Криму. Залишаться люди, які всі ці роки більш-менш намагалися триматись осторонь від тих окупаційних процесів. Ну, вони, зрозуміло, будуть втікати, якщо на той момент ще Кримський міст буде стояти. Так, а власне, є інформація, що вони тікають уже, пане Ахтеме. Що вам відомо про панічні настрої в Криму? Чи є вони насправді? От, насправді, як я кажу, от з березня, коли ми погнали цих похідків, цю банду мародерів із-під Києва, для мене взагалі це початок процесу визволення Криму, розумієте? Тому що я багато жив і ще до Криму мав відношення до Кубані, і знаю, що Кубань наш, і тому я чітко для себе розумію, коли ми поверталися додому, як вони ті вскормлені от той пропагандою радянщини проти нас, вони вже тоді частина виїжджала. А зараз, березня, цей процес почався дуже активно. І зараз він теж йде. Колаборанти – це взагалі вони опинилися в такому тупіці. Ми знаємо, що десь в квітні минулого року Аксьонов і Константинов і інші свої родини вивезли туди до Сочі, да, в ті края. А ці, хто зараз роблять, вони намагаються для себе якесь місце там знайти, але вони, коли там спілкуються з своєму коле, вони чітко кажуть, що їх там теж не чекають. От вони в такому тупіці. Вони знають, що ми прийдемо, і вони будуть не тільки в тюрмах сидіти, але знають, що і там вони чужі. Давайте на цьому дуже оптимістичному прогнозі і завершимо на сьогодні нашу розмову. Сподіваємось ще почути вас в нашому ефірі. Ахтем Чийгоз, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу, народний депутат України, був з нами на зв'язку.